сьогодні. А от у вас в Соединенных Штатах государство більше заботиться о людях, таких як ви? Чим вище чоловік, тим більше нагрузка на опорно-двигательний апарат, тим більше на серце. На що ви зараз живете? Я готую. На тому, що мама работает. Ми готові удивлятися цим людям, але ми не готові приймати і як-то допомагати цим людям. Говорить Україна. Сьогодні 19:45 на каналі Україна. Уважаемые наши зрители, смотрите еще больше невероятных историй. Подписывайтесь на наш канал в YouTube.